Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Передусім, прийміть найщиріші вітання з Днем Святої Трійці, або, як ще його називають, «Зеленими святами». Усіляких вам гараздів і вдалого бізнесу. До речі, саме завтра спливає термін для отримання перевізниками ліцензії. І наша знімальна група намагалася з'ясувати, як працюватиметься перевізникам після 19 червня. Представники АСМАП України виступили з ініціативою продовжити термін ліцензування до кінця нинішнього року. Якщо міністерські чиновники усе ж таки пристануть на таку пропозицію, то саме у ці дні питання може бути винесене на урядове засідання. Ми переживаємо дуже те, що наші члени асоціації, учасники, можуть попасти якраз в той список, який ще не отримав ліцензії. Це дуже важливе питання, і ми звернулися до уряду, і звернулися, в тому числі і в своєму зверненні, віце-прем'єр-міністр теж наголосила стосовно... Першим питанням, тому що це... Я надію, що продовжить, так? Ну, вже сьогодні готується, і завтра повинна бути нарада на цього. Також у профільній асоціації наполягають на тому, щоб під час прийому документів на отримання ліцензії працівники Укртрансбезпеки визнавали дипломи Академії Міжнародного Союзу Автотранспорту. Кваліфікує представника фірми або керівника фірми, який має досить, скажімо, високу освіту в галузі автомобільних міжнародних перевезень. Кваліфікує його. Тому що 54 країни Європи признають диплом ІРУ. Наше Міністерство інфраструктури і Трансінспекція чомусь, на жаль, цього не признають. Ми з цим питанням звернулись до міністра. Про те, якою усе ж таки виявиться відповідь українських чиновників, ми розповімо уже в наступному випуску. Минулу суботу ми розпочали розповідь про загальні звітно-виборні збори учасників АСМАП України. Втім, дещо з того представницького форуму все ж таки залишилося за кадром. Через тиждень після проведення зборів керівництво профільної асоціації особливо акцентує увагу на тому, що форум уперше за багато років нагадував професійний діалог представників влади і бізнесу. Зокрема, ніколи досі збори не відвідували урядовці у ранзі віце-прем'єр-міністрів. Нині ж присутність заступниці Володимира Гройсмана з питань євроінтеграції Іванни Климпуш-Цинцадзе дала неабиякий поштовх для подальшого вирішення проблем перевізницької галузі. Уже наступного дня після проведення зборів світ побачило ось таке доручення віце-прем'єр-міністра. Доручення віце-прем'єр-міністра до уряду, до, скажімо, представників всіх тих органів виконавчої влади, про проблеми яких, в площині яких знаходяться наші проблемні питання. Я дуже здивований оперативності цього уряду, вдячний, скажімо, Івані Орестіні за те, що дійсно я вперше бачу таке реагування на звернення асоціації, звернення, скажімо, громадськості. Тому я надіюся, що такий приклад буде слугувати і Міністерству інфраструктури як хороший позив до співпраці. Отже, у своєму дорученні віце-прем'єр просить невідкладно спільно з представниками автоперевізників опрацювати проблемні питання. Тут і продовження терміну ліцензування, і організація охорони транспортних засобів для запобігання крадіжкам товарів, і оновлення рухомого складу, і, звичайно ж, забезпечення перевізників дозволами. Сьогодні випливає біля 15 держав проблемних по дозволам. На жаль, сьогодні вже минає почти 2 місяці, непризначений директор департаменту автомобільного транспорту, а ми з вами були на зустрічі з міністром, обіцяв на цьому тижні призначити, скажімо, директора департаменту. Уже на 24-те призначені, якщо українська сторона підтвердить, румини запропонували провести переговори 24 червня, а 29-го угорська сторона запросила на переговори. Це два ключових моменти. До речі, міжнародні перевізники розраховують уже найближчим часом провести ще одну зустріч з міністром інфраструктури Володимиром Омеляном. Саме такий тет-а-тет дозволить визначити якомога чіткіші терміни виконання поставлених завдань. Зараз підготували листа до міністра з цими проблемними питаннями.
для того, щоб Міністерство інфраструктури визначило свого боку, хто буде відповідальним за ті чи інші питання. І потім разом із міністром десь через, скажімо, 2-3 тижні підписати ці загальні заходи і виконувати їх з нашого боку і виконувати з боку Міністерства інфраструктури. Якщо у вас не вдасться зустріч з міністром, я готова долучитися до того, щоб її стимулювати і бути присутньою на цій зустрічі. Я не думаю, що буде необхідне таке от прямо залучення. Так сталося, що проблем у галузі накопичилося дуже багато. Відтак, у згаданому листі до міністра інфраструктури керівництво асоціації закликає ініціювати ще цілу низку невідкладних кроків. Зокрема, відтермінувати до 2020-2022 років строку введення на території України екологічного стандарту Євро-6. За прогнозами, саме тоді в Євросоюзі сформується вторинний ринок таких автомобілів. По-друге, слід негайно переглянути чинні на сьогодні осьові навантаження. Одною рукою ми приєднуємося до регламенту Євросоюзу, а другою рукою ми забороняємо, скажімо, втілення цього регламенту на території України. Ще в 1996 році Рада ЄС прийняла директиву про встроєну віз навантаження 24 тони. Що у нас залишається 22. Я не можу зрозуміти, не можу доказати нашим колегам з Укравтодору, чому вони зробили такі два знаки, поставили, де забороняється рух транспортних засобів загальної маси 24 тони або навантаження на 8-7 тонн. Або, вдумайтеся, навантаження на 8-7 тонн. То 24 чи 7 на 8. Якщо наші транспортні засоби 5-тонні, по 7 тонн, то це вже виходить 35 тонн. Наступне невідкладне завдання – систематизувати перевезення небезпечних вантажів територією нашої держави. Останні внесені зміни до відповідних маршрутів значно скоротили кількість автодоріг, якими дозволяється такі перевезення. Більше того, пропозиції перевізників при розробці такого важливого документа не було враховано взагалі. Сьогодні знову процедура, треба кожній області погодити дозвіл з місцевими органами самоврядування, з поліцією місцевою, з дорожниками місцевими. Ми знаємо, до чого це зроблено. Тому що кожен дозвіл – це термін, кожен дозвіл – це взятка. Була система з недостатками, але вона працювала. Несли змінення. От маршрута, чого в Європі немає. Оказалось, что по дороге потеряли очень много маршрутов, особенно нашу промзону, Днепр, Кривой Рог, Днепропетровск. Зато есть Донецк и Керчь. Мы ничего не имеем против них, но все-таки мы работаем здесь. Создать авторитетную комиссию для отработки вместе с Министерством инфраструктуры и Министерством МВД методики проезда опасных грузов по территории Украины. Словом, від недавнього зібрання перевізники очікують неабияких позитивних зрушень. Головне, щоб конструктивний діалог не припинявся. А наш тележурнал, у свою чергу, і надалі інформуватиме про виконання поставлених завдань. Цього тижня чиновники Міністерства інфраструктури нарешті звернули увагу на потенційне реформування дорожнього господарства. Під час наради у нашому профільному відомстві навіть обговорювалося питання створення державного дорожнього фонду. А подробиці від нашої знімальної групи. Уже найближчим часом в Україні може з'явитися спеціальний кодекс автодорожньої інфраструктури. Такий документ передбачатиме докорінну реформу Укравтодору, помножену на системне фінансування галузі. Принаймні в цьому упевнений міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, саме зараз очолюване ним відомство підготувало низку відповідних законодавчих ініціатив. Це введення системи толінгу в Україні. Мається на увазі запровадження такі вінєтної системи, коли вантажівки, які перетинають український кордон і їздять українськими шляхами, сплачують відповідно кошти до дорожнього фонду. Ми би хотіли також, щоб до однієї статей фінансування цього дорожнього фонду було власне надходження від штрафів нашої інспекції транспортної. Але в першу чергу це створення абсолютно нової системи Укравтодору, яка має бути мобільною, ефективною і сучасною.
Тепер головне завдання – переконати народних депутатів у необхідності ухвалення таких законопроєктів. Адже сумний досвід ігнорування міністерських ініціатив в Україні вже є. Скажімо, двічі було відхилено ініціативу, котра стосувалася чи не найважливішої частини реформи – створення Державного дорожнього фонду. Вочевидь, саме задля кращої демонстрації нинішніх міністерських пріоритетів на нараду були запрошені представники Верховної Ради на чолі з головою транспортного комітету Ярославом Дубневичем. Дуже важливо, що при розгляді даних законопроєктів і постанов, щоб чітко узгоджувати ці питання і напрацювання проєкти законопроєктів з Мінфіном, щоб ми мали спільно чітку позицію щодо особливо щодо створення Державного дорожнього фонду. Якщо проекти зареєструють у парламенті негайно, є вірогідність, що на початку осені їх буде розглянуто і ухвалено. В такому разі дорожній фонд може запрацювати з наступного року. До речі, контролювати цей фонд за задумом міністра має спеціально створена наглядова рада. Яка з нашої ідеї повинна складатися як з представників уряду, так і представників парламенту, громадськості і, що найважливіше, експертів, які безпосередньо розуміють, які саме ділянки, які саме напрямки мають стратегічне значення для держави і на яких треба робити пріоритетний наголос. Ще одна потенційна новація – перегляд системи штрафів за перевантаження автомобілів. Внесли достатньо високі штрафи, вони відповідають європейському рівню. Більше того, штрафуватиметься не лише перевізник, але й компанія, яка замовляє такі послуги, відправляє вантаж і отримувач. Причому перевізник буде штрафуватися в однократному розмірі, той та компанія, яка замовила ці послуги і перевищила вагу в двократному розмірі. Орієнтовно поки що називається сума штрафу у 17 тисяч гривень. Однак у процесі доопрацювання згаданих ініціатив вона, як і багато чого іншого, ще може кардинально змінитися. Літо – традиційно активна пора для перевізників, особливо для тих, хто займається перевезеннями сільськогосподарської продукції. Отож, недаремно пильна увага підприємців була прикута до міжнародної виставки «Агро-2016». До перевезення зернових культур традиційно прикута неабияка увага, адже непоодинокими є випадки, коли перевантажені зерновози завдають непоправної шкоди дорожньому покриттю. А від бездоріжжя страждають як окремі перевізники, так і галузь у цілому. Саме тому компанія «Сканія» презентувала новий сучасний автопоїзд. Одна з його беззаперечних переваг – значно менша маса, ніж в аналогічних автомобілях. Благодаря ультралегкій конструкції автопоїзда вдається повысить полезную на допустимую нагрузку на 4 тонны, не выходя из рамок законодательства легально допустимого максимального веса. Общий вес составляет 13 360 кг, ну, то есть порядка 13,5 тонн. Нові конструктивні рішення дозволили суттєво полегшити раму та підвізку автомобіля. І це далеко не єдині новації, котрі, поза всякі сумніви, мають сподобатися споживачам. Дозволяє достичь зниження расходов топлива, ну, при експлуатації в агросегменті порядка на 10%. А ще новий автомобіль дуже зручний в обслуговуванні. Власне, саме цього вимагають від виробників техніки представники аграрного бізнесу. Ідучи їм назустріч, компанія «Сканія» пропонує надзвичайно вигідні умови надання сервісних послуг. Нашій компанії в цьому році виповнює 125 років, і ми приурочили це предложення к юбілею. Унікальність предложення в тому, що клієнт може купити весь набор планових ТО на 4 роки вперед по ціні 2 років. Тобто, ну, фактично, це зниження там, затрат на обслуговування на 50%. Таким чином, компанія «Сканія» уже вкотре демонструє свою економічну привабливість, а її представники переконані, новий зерновоз припаде до душі як представникам аграрного бізнесу, так і перевізникам. На цьому все. Мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.smapinform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові!